Гучні жарти, смішні репризи та приголомшливі номери. У Дніпрі відбувся останній фінал місцевої ліги сміху у старому форматі. Цьогоріч призовий фонд гумористичного змагання став найбільшим в Україні і склав цілих 50 тисяч гривень. У завершальній грі п'ятого сезону його поділили між собою 4 команди з різних міст України. 25 тисяч гривень забрали переможці фіналу Дніпровської ліги сміху київська команда «Олег Вояж». Друге місце посіла сім'я із Чернігова. Вона нагуморила 15 тисяч гривень. Третє місце дісталося дніпровській команді «Квентін Тарантіно», яка отримала 7 тисяч гривень. Київська команда «Плот Виображення Анатолія» посіла четверте місце, але також отримала винагороду у розмірі 3 тисяч гривень. В останньому в цьому році редактором Дніпровської ліги сміху був Євген Гендзін. Шоу, зізнається, нікуди не дінеться, проте редакторські повноваження з радістю передасть наступникам. Наступниками ж Гендзіна стануть Марк Куцевалов, актор команди телевізійної ліги сміху «Призрачний гонщик», а також Василь Байдак, актор команди і Народний театр абсурда «Воробушек». Следующий сезон пройде з новими редакторами, з більше, ніж наполовину обновленим составом зірних тренерів, з новим ведучим, з новим диханням, з новими командами, з новим юмором і зі старими добрими нашими зрителями.